Свою каждую тренировку в тренажерном зале я начинаю под песню «Мужчины любят глазами». И вот недавно для себя открыла, что, оказывается, это ее песня. Мужчины любят глазами, трогать руками, губами. Мужчины любят глазами, но выбор всегда остается за нами. Она пишет очень оригинальные тексты. Вы только послушайте. Любы крапка.орг, а я скажу Азм. Любы крапка.ком. Як мед язиком. Любы крапка.нет. Я роблю це вперше. Як вперше. Вміє вона створювати хуки, тому що ті мотиви, ті пісні, які створені саме нею, вони дуже сильно засідають в голові. От, і потім не знаєш, куди від того подітися. Виймай своє серце, я буду жорстока. Sorry, man, sorry, can, я кину тебе. Манекен, манекена, більше нема. Адже всі твої вади. Еротичні і чуттєві. Саме про них я згадую в першу чергу, коли мені хочеться когось не на жарт спровокувати. Бос, поздній час, і не спрятати більше глаз. Да, бос, я твоя, околдована я. Да, бос, ночь темна, видит нас она одна. Главный ты, общие у нас мечты. Это не просто музыка, это очень фирмовая музыка. Когда я ее слушаю, у меня бегут мурашки по коже. И мне это подо. Хотя в жизни она говорит на украинском, у нее потрясающая, сочная лирика на английском и русском языке. Ці найпрекрасніші з прекрасних країн. Є, напевно, тільки одна людина, яка місцями пише так само добре українською мовою, як Вова зі Львова. І ця людина – Ейва. Її лірика завжди смачна, запашна і свіжа. Йоу! Але, але, чорна ніч за вікном. Але, але, біль душа вся давно. Я знаю, про що вона може не написати. На мою думку, її люба тематика під силу. Респект.